Пане Олеже, давайте почнемо з того, чому є така розбіжність. Ну, тобто, американці кажуть, по вас били, наш представник в ООН розказав, що ну, є така річ, а наші офіційні джерела тут всередині країни мовчать. Чому, на ваше бачення? Ну, справа в тому, що вони на свої дані в основному спираються. У Сполучених Штатів є свої розвіддані, які вони, на основі яких вони роблять ці заяви. Наскільки я розумію, у нашого генштаба не може не бути на сьогоднішній день повного підтвердження того, що дійсно застосовували саме такі ракети. До речі, ми теж користуємося розвідданими наших країн-партнерів на підставі соглашення о розширеному партнерстві з країнами-членами НАТО. Тобто, якщо так, ми знайдемо її, ну, як то кажуть, пощупаємо, так, тоді оце і ми скажемо, що так. Ну, коли, так, коли ми потримаємо її в руках, от то, що там в Запоріжжі вона впала в полі, я думаю, що зараз там наші фахівці вже її шукають і, скоріш за все, будуть зараз вивчати, розбирати і вивчати. Тоді, так, тоді про це може бути оголошено офіційно. До речі, наш генеральний штаб більш мовчазно веде політику і дуже такий скромний на інформацію стосовно і типів озброєння, і ходу бойових дій. 100%. Це ми вже спостерігаємо, на жаль, майже 2 роки. 2 роки, так. Пане Олеже, ситуація з росіянами. Ну, справді вони можуть отримувати ці ракети з Північної Кореї? І чому так виходить, що в Північній Кореї, ну, така розвинена ця ВПК, військово-промисловий комплекс? Чому так? От не зрозуміло. А тому що Північна Корея, вона як двох мамок, теля двох мамок ССР, Китай і Радянський Союз. В основному ракетні технології передавалися чи створювалися в Північній Кореї завдяки цим двом країнам. А тепер виявилося, що їх ракети ліпше за технічними характеристиками і балістичними властивостями, ніж російські ракети. І тут є і погана, і добра новина. Погана в тому, що Росія, бачите, вони, коли потрібно, вони шукають. І коли боєприпаси закінчувалися, Шойгу поїхав і привіз 1 мільйон снарядів. А наші керманичі кажуть, що дефіцит пороха і вибухових речовин на світовому рівні. І ми сидимо на голодному пайку. Ну, принаймні, так казав Умєров, міністр оборони, що завдяки дефіциту ми не можемо закупити ці речі. Те, що вони закуповують у Північній Кореї, говорить про те, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації сьогодні не здатен забезпечити потребу фронту. Тут може бути і як потужності самого комплексу, так і дії санкцій, міжнародних санкцій, тому що ми знаємо, що комплектуючих імпортного виробництва в цій ракеті набагато більше, ніж вітчизняних російських. Тобто імпортозаміщення проведено не було за оці останні роки, коли Путін там ставив такі завдання. Так що хороша новина полягає в тому, що в Росії не виробництво ракет, не їх запасів фактично не залишилось. Ну, погано в тому, що Корея дійсно може надати їм ці ракети. Цікаво, пане Олеже, такі ж розмови ходять і про Іран, ну, якби, про балістичні ракети, але щось це складається. Ну, Іран, там у них зараз йдуть перемовини. До речі, про Північну Корею розмова про ракети йшла ще минулого року, рік тому. І тоді, ну, тоді питання закінчилось на тому, що Північна Корея буде пробувати адаптувати свої ракети до російських пускових установок. Ну, мабуть, вони не сиділи, склавши руки рік, і бачите, ми, якщо вірити американським представникам, то ракети, корейські ракети вже летять на нас. Що стосується Ірану, перемовини те ж саме, Сполучені Штати дають терміни, що навесні, март місяць, може бути закінчено обговорення на ці угоди, і ракети можуть бути направлені в Україну. Точно так же, от як вони з шахедами домовились, і сьогодні Росія, до речі, так і не дійшла до
виробництва самих шахедів. Крупноузлова зборка, так, вона є на території Росії. От, але повного циклу виробництва вони так і не досягнули. От. Ну і ракети, якщо Іран надасть, у них дві ракети на 300 і на 700 кілометрів, ну це нам буде дуже, дуже важко, скажу так. Для нас це буде величезна проблема. І, до речі, Кірбі в своєму брифінгу відмітив те, що Сполученим Штатам в цьому році треба буде звернути особливу увагу на постачання систем ППО для нашої країни. Просто мені, пане Олеже, ну це моя суб'єктивна думка, здавалося, що от Ірану вони якось, ну, наші, да, союзники, скажімо так, якось впливали на їхню переговорну позицію, і щось воно відтерміновувалося. А з Кореєю так виходить, що і не спрацювало зовсім нічого. Чи будуть наші союзники якось, там, може, і ми, ну, нас, мабуть, не вийде, але протидіяти якомусь дипломатичному, якісь ультиматуми, там, вимоги і щось іще. Чи такого не побачимо ми? Я думаю, що навряд чи вони будуть намагатися, але думаю, що навряд чи це принесе якийсь успіх. Справа в тому, що Північна Корея фактично не приймає участі в міжнародній політичній діяльності. Це країна ізольована за рахунок санкцій, за рахунок самої поведінки. Але це, я скажу так, це іграшка Китаю. І маючи спільний кордон, Китай може підпитувати цю країну стільки, скільки буде йому вигідно. І сьогодні, я думаю, що Китай саме зацікавлений в розхитуванні ситуації на Корейському півострові, ну хоча б для того, щоб тиснути на ті ж самі Сполучені Штати. Так що тут, якщо і треба щось домовлятися, то домовленості повинні бути між Пекіном і Вашингтоном. Ну, справді, в Ірані так само ж Китай дуже сильний. Виходить, що він сильний в Росії, і виходить, що він сильний Китай, в Кореї. Китай фактично і з Афганістаном намагається якісь зв'язки. І з Середньою Азією, ну, так, принаймні, це зараз вона Центральна Азія, країнами Центральної Азії намагається. Китай працює над підвищенням власної ваги на геополітичній арені. А от Сполучені Штати балансують, от там речниця президентів по міжнародних питаннях дала велике інтерв'ю, по-моєму, в Таймс його опублікували, де вона розповіла залежність геополітичного становища Сполучених Штатів від допомоги нашій країні, Україні. А Сполучені Штати сьогодні балансують на межі того, щоб якби не звалитися з геополітичного лінку. Так що є сподівання, що у них все ж таки здоровий глузд переможе, і вони і повернуться, і нададуть нам і необхідну допомогу, і повернуться до тих обсягів зброї, яку необхідно нам надати. Чекаємо на це, а поки що бачимо, як арсенал росіян росте, і їхній асортимент, мелкантура. На жаль, так, пане Олеже. І тим не менш буду повертатися до цих обговорень, цих важливих тем. Вам дякуємо за відповіді. Олег Жданов, Військовий експерт, доєднується до нашого ефіру.